Більше 300 пасок на передову для українських захисників зібрали тернопільські волонтери. Великодні ласощі через карантинні обмеження цьогоріч відправлять поштою. Армійці десь їх отримують саме до свята. Про турботу у такий непростий час дивіться далі. Ось так тернопільські волонтери пакують святкові продуктові набори. Ці смаколики для українських захисників, які Великдень зустрічатимуть на фронті. До пакунків активісти поклали домашні ковбаси, випічку та ласощі. Цього року на Пасху у нас вийшло так, що ми поїхати не змогли до них, оскільки через пандемію коронавірусу закриті кордони Луганської і Донецької області. І щоб не наражати наших захисників на небезпеку, щоб часом не привезти їм якихось таких неприємних подарунків, ми вирішили цього року просто передати їм добрі паски, смачненькі кобаски, і щоб вони мали теж свято на передовій, так як і ми. Домашні паски для бійців спекли тернопільські господині та освятили священнослужителі. Більшість з них приготувала дружина священника пані Наталя. Ми від бідни не втомилися. Ми знаємо, що ми працюємо на перемогу, і це є частина нашого вкладу. Перемогу. Їм потрібна зараз моральна підтримка про те, що ми пам'ятаємо про них, про те, що ми дбаємо про них. І оцей маленький, та маленька передача буде велика радість для них. Традиційно до гостинців поклали й дитячі малюнки, а через карантин ще й захисні маски. Через обмежувальні протиепідемічні заходи цього року відправляють святкові пакунки поштою. Армійці мають отримати гостинці до Великодня. Леся Маньковська, Тернопіль, 5 канал.